бути добрим. Добрішим треба бути в цьому світі, мудрішим і терпимим повсякчас. То й найгідніше сонечко засвітить, і любов'ю щирою зігріє нас. Не треба зло на люди виливати, і ненависть у серденьку нести, та заздрість павутину розставляти, плітки образливі про всіх плести. Не треба, скиньте цей тягар із себе, живіть світліше, сонечком в душі. Таке над нами гарне, синє небо, тож добрим бути і світле поспіши. Життя таке коротке у людини, що й доброго не встигнеш доробить. Тож думайте про гарне щохвилини, а в злі, в образах, то й не варто жить.